Всі учасники АТО мають право на пільги, як то безоплатне одержання ліків за рецептами, протезування, 75% знижка на комунальні послуги, безоплатний проїзд в міському та приміському транспорті, звільнення від сплати податків, зборів, мита та інших платежів до бюджету. Але спочатку потрібно довести свій статус і отримати посвідчення. Він встановлюється міжвідомствовою комісією в місті Києві на підставі тих документів, які будуть оформлятися. Якщо військовослужбовець проходить службу, то вказаний пакет документів оформлюється військовою частиною і направляється на цю комісію. Якщо чоловік звільнений, то всі документи оформляються через обласні військові комісаріати і направляються також на міжвідомствову комісію. Учасникам антитерористичної операції державою передбачено і безкоштовне санаторно-курортне лікування. Цим питанням займається Сумський обласний військовий комісаріат і у взаємодії з Центром соціальної правової допомоги. На сьогоднішній день в області 22 чоловіка, які отримали поранення. Їм передбачені грошові виплати. Пенсія ж призначається лише інвалідам. Пенсія призначається, значить, по першій групі – це 100% грошового забезпечення при виконанні обов'язків військової служби, які отримали інвалідність. 80% по второй групі, 60% по третій групі. Грошового забезпечення мається в виду, які отримував даних військових. На сьогоднішній день у нас не забувають і про родини, які втратили годувальників на полях бою. Із січня 2015-го їм обіцяють майже вдвічі підвищити пенсії. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ.